Доброго дня всім. Це депутатська приймальня на каналі Київ. Програма, в якій ви, мешканці Києва, можете зазирнути в очі своїй владі, поставити питання або навіть висловити невдоволення. Ми починаємо. І у нас сьогодні в гостях Олена Авраменко, секретар постійної комісії Київської міської ради з питань торгівлі і підприємництва та регуляторної політики, депутат якого було обрано за округом номер 44. Це райдужний масив міста Києва. Пані Олено, доброго дня. Доброго дня. Раді вас вітати. Взаємно. Давайте розпочнемо одразу от з якого питання. Значить, столичну владу закликали переглянути питання видачі нових дозволів на розміщення МАФів в центрі Києва. Це питання виникло у зв'язку з бажанням багатьох городян зберегти первинний історичний вигляд архітектури міста. Про це у своєму депутатському зверненні написав депутат Київської міської ради Владислав Михайленко, якщо я не помиляюся. Тому виникає відповідне питання. Хто на даний момент вирішує, кому видавати, а кому не видавати дозвіл на встановлення малих архітектурних форм? Сьогодні дійсно в місті Києві є загальний порядок видачі дозволів на розміщення тимчасових споруд. Що означає загальний порядок? Це означає, що в місті Києві затверджена комплексна схема розміщення тимчасових споруд. І якщо ми сьогодні розглянемо всі 10 районів, то комплексна схема затверджена по 7 районах, але 3 райони зараз перебувають на коригуванні цих місць, в владних кабінетах на узгодженні. Це Оболонський район, Святошинський район та Дніпровський район. Угу. В цих комплексних Дніпровський схемах, це ваш, правильно? Дніпровський район – це район, по якому я обрана депутатом. На райдужному масиві. На райдужному масиві, да. Так, що давайте пояснимо одразу для наших глядачів, що означає комплексна схема і ті райони, які є виключеннями з цієї комплексної схеми. Як там видаються ці дозволи? Комплексна схема – це розміщення тимчасових споруд, які стоять законно, які сплачують пайові внески, які виконують всі рішення Київської міської ради історично і які не заважають киянам, мешканцям для спокійного життя. Київською міською радою було прийнято рішення щодо заборони реалізації алкогольних напоїв з малих архітектурних форм, з тимчасових споруд. І сьогодні малі архітектурні форми, вони несуть функцію забезпечення в основному це продуктами харчування, напоями, хлібом, молоком. І встановлюються в тих місцях, де це дійсно потрібно киянам. Чекайте, ви сказали, що заборонено там реалізовувати алкогольні напої, але, здається, у всіх без винятку районах є так звані пивні розливайки, де є пиво на розлив. Тобто можна прийти зі своєю пляшечкою або придбати пляшечку там і придбати пиво. Це так само є малі архітектурні форми. Це не стосується малих архітектурних форм, тому що є при департаменті архітектури комісія з розміщення тимчасових споруд, де департаментом благоустрою відслідковуються ті малі архітектурні форми, тимчасові споруди, де йде реалізація алкогольних напоїв. І вони підпадають під демонтаж. Тому, якщо є такі заклади торгівлі, громадського харчування, де можна придбати пиво на розлив, алкогольні напої, то це стаціонарна мережа, яка не відноситься до малих архітектурних форм. Ну, зараз ми про це продовжимо, але у нас, мені підказують, вже є телефонний дзвінок. Можливо, це якраз жителі вашого райдужного масиву хочуть поспілкуватися з вами. Доброго дня, ви в ефірі. Представтесь, будь ласка. Алло. Так, доброго дня вам. Доброго дня. Слухаємо вас дуже уважно. Я би хотіла звернутися до Олени Вікторовни по такому питанню. Як вони дивляться на теперішню обстановку про продаж землі? Як вони дивляться
Про ринок землі прозвучало? Я так зрозуміла, продаж землі. Я думаю, що треба референдум зробити, а потім вже рішати, що то. Ну, ви знаєте, звичайно, зараз ми дамо Олені Вікторівні можливість висловитися з цього приводу, але все-таки це, мені здається, більш загальне питання. Ми сьогодні в нашій програмі спілкуємося з депутатом Київради і більш вирішуємо локальні проблеми місцеві, які стосуються рівня нашого міста. А на рівні нашого міста вирішувати питання про загальноукраїнський ринок землі, мені здається, все-таки якось не зовсім правильно. Ви все-таки, Олена Вікторівна, я вам мушу дати можливість висловитися з цього приводу. Дякую, але я впевнена, що це питання напряму стосується міста Києва. На жаль, депутати Київської міської ради не можуть заборонити прийняття рішення Верховною Радою про продаж сільськогосподарських земель. Угу. Але я, як депутат Київської міської ради, як корінна киянка, як людина, в якої в місті Києві проживають батьки, діти, друзі, знайомі, мої виборці, я занепокоєна за продовольчу безпеку в місті Києві. Тому що сьогодні це наше основне національне державне багатство. Це наша сільськогосподарська земля. Тому ми, як депутати Київської міської ради, на минулому засіданні Київської міської ради проголосували звернення до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України, до президента України щодо недопущення продажу сільськогосподарської землі. Взагалі чи іноземцям? Взагалі. Чому? На чому базується ваша позиція? Моя позиція базується на тому, особисто моя позиція, да? Я в силу своєї господарської діяльності дуже часто буваю за межами міста Києва. Угу. Їжджу регіонами, і я бачу, що в нас немає проблеми з тим, що земля десь не оброблена, що земля не засівається, що земля не обробляється. У нас працює на сільськогосподарській землі сьогодні сучасна техніка, комбайни, механізми. Я не бачила за останні роки ні одного клочка сільськогосподарської землі, яка б була не оброблена. Я сьогодні не бачу ні в місті Києві, ні в інших регіонах нашої держави дефіциту сільськогосподарської продукції. Ця продукція сьогодні доступна для населення, земля обробляється. Я знаю, як до цього ставляться дійсно аграрники, фермери, селяни. Вони сьогодні не зможуть викупити земельні ділянки, ці гектари, які сьогодні будуть запропоновані для продажу в одні руки. Але тіньовий ринок все одно існує. Так само звернувся президент України Володимир Зеленський про те, що планується запровадити дешеві кредити. Але зараз не про те, ми все-таки хочемо поспілкуватися з глядачами, які є, можливо, вашими виборцями, які, можливо, проживають на райдужному масиві міста Києва. Долучайтеся до нашого ефіру, приєднуйтеся, телефонуйте. Мені підказують, вже є телефонний дзвінок від когось із киян. Доброго дня, представтесь, будь ласка. Мене звати Ніна Павлівна. Яркова. Я проживаю в будинку Райдужна 13-4. Мене цікавить питання. Ну, на що освітлення хочу? Освітлення немає освітлення між навчальними закладами школи 180 і 120. І також з вашої ініціативи ви нам допомогли. У нас є футбольний майданчик біля будинку Райдужна 13-4. Там також потрібне освітлення, щоб діти могли грати в футбол. Ну, вже вечором у 6 годин темно, то потрібно, щоб було там освітлення. Щоб виставлять, треба тільки підключити освітлення. Дуже просимо вашої допомоги. Ви дуже багато зробили в нас на масиві, то зробіть, будь ласка, і все. Угу. Дякуємо вам. Дякуємо дуже за ваш дзвінок. Дякую за дзвінок, шановна Ніна Павлівна, я так розумію, що ви проживаєте на вулиці Райдужній. Це наша основна вулиця Райдужного масива, вона дуже велика. І дійсно на Райдужному масиві, масиві Воскресенка,
Поруч знаходиться 180-та загальноосвітня школа, 120-та загальноосвітня школа, центр дитячо-юнацької творчості. І між ними є провулок, по якому йдуть діти, дорослі. А зараз в нас темний час суток в 16:00, а то й раніше. І там дійсно потрібно зробити освітлення. І я дуже дякую за це запитання. І хочу вам звітувати, що я вже підготувала депутатське звернення до комунального підприємства «Київміськсвітло» з приводу встановлення світлових опор між цими навчальними закладами. Сьогодні там йдуть роботи. Йдуть роботи біля загальноосвітньої школи 120-ї, там йде заміна аварійного паркану. Також ми міняємо аварійний паркан біля центру дитячо-юнацької творчості, навколо центру дитячо-юнацької творчості, якому вже дуже було багато років, який був аварійний, небезпечний для перебування там дітей. І слава Богу, що нам вдалося включити в програму соціально-економічного розвитку кошти на заміну цих аварійних парканів. Вони будуть найближчим часом, найближчі тижні вже встановлені. Але з приводу освітлення, це наша задача на 2020, на наступний рік, щоб ми обов'язково передбачили кошти. І зрозуміло, коли зараз в бюджеті на наступний рік вже передбачені кошти на встановлення цього освітлення біля тих шкіл, про які саме згадала наша глядачка? Я хочу вам сказати, що ще не проголосован бюджет 2020 року. Але в проєкті ще, бюджету закладено? Ще не проголосована програма соціально-економічного розвитку на 2020 рік. Я свої звернення направила. Я розмовляла з керівником комунального підприємства. І коли буде готове розпорядження, тоді я зможу 100% сказати, що воно включено. Я розумію. Зараз на даному етапі в проєкті бюджету. В проєкті розпорядження освітлення на Райдужному масиві, в тому числі біля навчальних закладів, включено. В проєкт бюджету. Це в проєкті, але воно ще не проголосовано. Будемо сподіватися, що підприємницькі структури, наші платники податків, господарники будуть працювати, сплачувати податки, наповнювати бюджет, і нам вистачить грошей. Слава Богу, влада сьогодні в місті Києві професійна, чесна. Гроші, ми всі бачимо, йдуть на конкретні справи. І я впевнена, що освітлення між навчальними закладами ми зробимо, встановимо і забезпечимо безпеку дітей, коли вони йдуть зі школи. Коли а якого числа має відбутися голосування за бюджет, за проєкт бюджету? Планується 12 грудня. Тобто це вже буквально на наступному тижні? Наступного тижня, ровно наступного тижня в четвер. Рівно через тиждень. Давайте повернемося до питання МАФів. От я вже сказав, наприклад, і на Оболоні, це я точно знаю, і в Подольському районі, і в інших районах, я про всі не буду говорити, просто я живу на Оболоні, це я спостерігаю, прямо стоять кіоски, в яких продають пиво на розлив. Причому це дуже багато там, я не буду називати назви цих кіосків, які продаються, але цього дуже багато. Хто регулює це? Ви кажете, що заборонено продавати в МАФах алкоголь, але пиво – це алкоголь, так чи інакше. Точніше, слабоалкогольний напій. Так, якщо ви бачите таку ситуацію, то звертайтесь до депутата, який обраний від Оболонського району. Він зробить звернення до департаменту благоустрою, і така тимчасова споруда буде демонтована. Тому що це порушення рішення закону. Рішення Київської міської ради. А рішення Київської міської ради – це закон для міста Києва. Так поясніть, тому що я так і не зрозумів, якщо я не зрозумів, то глядачі тим паче. Як видаються дозволи на встановлення МАФів? Дозволи? Ким і як? Ви сказали, що три райони є винятком з загальних правил. Які ці загальні правила? Тобто я, якщо хочу там, наприклад, поставити хлібний кіоск, то я можу поставити його, де я захочу, чи як? Я вам хочу сказати, що це потрібно звертатися до департаменту містобудування та архітектури. Так. Вони видають ці дозволи, і вони
дають перелік документів, які необхідно надати для того, щоб тимчасову споруду можна було встановити. А за яким критерієм вони вирішують, дати чи не дати? А зараз існує мораторій на встановлення тимчасових споруд, тому що їх і зараз забагато. По всьому місту мораторій? По всьому місту. Але є соціальне направлення. Так. Є тимчасові споруди, які торгують хлібобуличними виробами. Вони прийняли участь у інвестиційному конкурсі, його виграли. Угу. І сьогодні, якщо з'являються нові тимчасові споруди, то це ті тимчасові споруди, які виграли інвестиційний конкурс і які сьогодні торгують соціально необхідними продуктами. Так скажіть мені, а в цих кіосках, які виграли тендери чи виграли ці конкурси, там має продаватися тільки хліб, тільки соціально необхідні товари? Основне функціональне призначення – це торгівля хлібобуличними виробами. Бо там, я знаю, у всіх районах це є, стоять ці кіоски з так званим соціальним хлібом, але там продається далеко не тільки хліб. Там і кава продається, там продаються якісь і напої, там продаються іноді і побутові товари, там чого тільки не продається. І хліб, по факту, складає десь відсотків 10-15 загальної обсягу продукції, яка там реалізовується. Якщо це супутні товари, якщо це кава, якщо це цукерки, то я не бачу ніякої проблеми. Ну, кава і цукерки – це далеко не соціальні товари, вибачте мене. Ну, якщо ви зайшли і зараз ви захотіли випити кави і вам запропонували, то я нічого в цьому поганого не бачу. Тому що за електроенергію підприємцю потрібно заплатити, заробітну плату потрібно заплатити тим працівникам, які там працюють. Якщо це алкоголь, це заборонено. Якщо це супутні товари, то я не бачу проблеми. Тобто так, знаєте, як це, взагалі не можна, але якщо трошки, то можна. Я вам хочу сказати, що особисто я дозволи на розміщення тимчасових споруд не видаю. Ні, я розумію. Тому, я вас запитую, секретаря комісії з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. Тому, як я апріорі розумію, що ви в курсі в цієї ситуації і є компетентним. Я не є питання контролюючим органом. Звичайно. Тому це до контролюючих органів питання. Звичайно. Тому я просто ставлю вам питання, тому що зараз ви поруч. Як тільки в мене на інтерв'ю опиниться представник контролюючих органів, повірте мені, я поставлю йому так само подібне питання. Будь ласка, більш гостро. А чим буде займатися підприємець і чим буде займатися і торгувати платник податків, якщо це в межах законодавства України, то це його особисте діло, і ні депутати, ні держава в це не потрібно заважати. Добре. Потрібно створювати для підприємців комфортні умови. Бо тільки що Ніна Павлівна телефонує, да? Давайте нам освітлення, будь ласка, зробіть. Потрібно зробити. А для того, щоб зробити, що потрібно? Потрібно гроші в бюджеті. А гроші в бюджеті де ми можемо взяти? Тільки у наших підприємців, тільки у наших господарників, тільки у тих людей, які абсолютно щось роблять і створюють робочі місця. Абсолютно з вами погоджуюся, і є у нас глядачі, які хочуть так само поспілкуватися і вийти в прямий ефір. Доброго дня, представтесь, будь ласка. Алло. Так, ми вас слухаємо. Добрий день, мене звати Алла Михайлівна. Хочу висловити велику подяку Олені Вікторівні за всі її добрі справи, які вона робить для нашого масиву Райдужний. Uh-huh. І хочу від імені мешканців попросити зробити покривлю в будинку по бульвару Перова 9В, бо вона знаходиться в жахливому стані. Перова? Ще раз повторіть, будь ласка, адресу. Бульвар Перова 9В. Бульвар Перова 9В, так. Да, дуже. Це все, що ви хотіли сказати? Все ваше питання? Питання, да. Але я хочу дуже подякувати. Вона дуже багато зробила. Дякую, дякую. Почули вас. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо. Є у нас ще наразі телефонні дзвінки? Отже, тоді перейдемо до ще одного питання. Вже багато років триває... Перова 9Б. Ми не будемо... А що, ну, питання, сказали, питання, що потрібно... А зараз в мене є пропозиції. Яка до, конкретно? До бюджетної комісії. У нас зараз немає до департаменту.
житлового господарства. І я хочу, ну це конкретне питання, яке турбує мешканку, да, Райдужного масиву. Мені здається, вам передали, я, а ви ні, вже... Ні, а я можу їй зараз звітувати, да, що сьогодні в проєкті розпорядження ремонту житлово-комунального господарства зараз я знайду ті покрівлі по моєму округу, зараз Дніпровський район, капітальний ремонт покрівлі житлового будинку по бульвару Перова 9В 670 тисяч гривень. Угу, прекрасно. Добре, наскільки я знаю, вже протягом багатьох років триває реконструкція фізично-оздоровчого комплексу на Райдужному масиві, але зараз про це поговоримо. Мені підказують, є телефонний дзвінок від глядачів. Ви вже в ефірі, представтесь, будь ласка. Алло. Так, доброго дня. Добрий день, Єлена Вікторовна, це Дар'я Ніколаївна Ніщенко, Сірова, 30. Хотіла бы очень поблагодарить вас по поводу того, что вы делаете для наших детей. Также хочу обратить внимание в Центр детской юношеской творчести по улице Серова, 19. И хотела бы спросить, а когда ли будут закончены работы по ремонту этого здания? Центр детской юношеской творчести за какой адресой? Валентина Серова, 19. Дякуємо. Валентина Серова, 19. Дар'я Миколаївна, дякую за дзвінок і хочу вам звітувати про те, що в поточному 2019 році, як ми з вами і домовлялися в цієї, до речі, студії минулого року, що в пріоритеті буде Центр дитячо-юнацької творчості на Райдужному масиві в Дніпровському районі. Це об'єкт не тільки Райдужного масиву, не тільки Воскресенки. Туди займатися позашкільною освітою їдуть діти з батьками з усього Дніпровського району. З Троєщини, з Деснянського району, з Дарницького району. Там дуже гарний педагогічний... Коли, скажіть, планується відкриття? Я чому підганяю? У нас час ефіру обмежений, щоб ми про все встигли з вами поговорити. Що значить відкриття? Воно відкрите. Воно відкрите, вже працює. Але Центр дитячо-юнацької творчості був побудований більше, як 50 років тому. І зараз він знос пройшов, да? Так. Покрівля, я ж про це і запитую. Покрівля в нас, покрівля протікала, потрібен був так. капітальний ремонт покрівлі. Так. Старі вікна, які розсохлись, було так, дуже треба незручно. Міняти. Незручно, холодно. Ну, це зрозуміло, треба міняти. Вдома теж, якщо б в мене були старі вікна, то я одразу міняв би. Так, що ще? У вас є гроші, да? Ви ну, заробляєте, ви молода людина, це бюджет чудово. Бюджет Києва теж заробляє гроші. Бюджет Києва заробляє гроші, але чомусь при минулій владі ці роботи я не проводили. Олена Вікторівна, ви ж красива, ви адекватна, нормальна, грамотна. Ну давайте, це не будемо як згадувати як такі політики, знаєте, попередню владу. У мене зараз одразу чомусь згадалася мені Юлія Володимирівна, що у нас у всьому винні попередники, причому вже 28 років я тому. Хочу давайте сказати, от робити те, що ми можемо зробити зараз. Що сьогодні бюджет міста Києва дійсно витрачає кошти на ті роботи, які потрібні мешканцям міста Києва. І сьогодні ведуться ті роботи, які десятиріччями не робилися. Ось Дарина Миколаївна, запитала, коли будуть закінчені роботи саме по цьому проєкту. А я про це і розповідаю. Якщо ви що чогось не розумієте, то я про це і будь ласка, не потрібно мене перебувати. Да? Я мешканцям Райдужного масиву Дніпровського району відповідаю на їх запитання. Добре? Запитали, коли будуть здані роботи. А ви розказуєте про те, що робила попередня влада. Тому, Дарина Миколаївна, я вам хочу доповісти, що вхідна група, ви бачите, в якому зараз гарному стані. Вона була аварійна, вона була небезпечна. Зараз вхідну групу ми зробили. Частину покрівлі капітально ми відремонтували. І в наступному році, дай Бог, щоб
в нас все получилося, ми обов'язково закінчимо капітальний ремонт покрівлі в Центрі дитячо-юнацької творчості за адресою Сирова, 19. В нас замінені всі вікна. В нас в планах на наступний рік є влаштування танцювального майданчику. Ми зможемо там проводити заходи не тільки Райдужного масиву, всього Дніпровського району, всього Лівого берега. Тому я доповідаю, що ті роботи, які були заплановані в цьому році, в поточному, 2019 році, ми закінчимо, ну, я так думаю, що до Дня Миколая. Це буде такий... Цього року? Цього року ми закінчимо ті роботи, які ми запланували на 2019 рік. Ми в цьому році, я про це кажу. Я думаю, що Дар'я Миколаївна мене зрозуміла. Тому що Святого Миколая у нас буквально 19 грудня. Я знаю, це буквально за 13 днів. Да. Тому і запитую, що буде закінчено. Роботи, які заплановані на цей поточний 2019 рік, будуть виконані в цьому році до 19 грудня. На наступний рік ми плануємо закінчити покрівлю. Угу. Вона у нас многоскатна. Половину ми зробили в цьому році, це великі гроші. Другу частину ми зробимо в наступному році. Ми зробимо майданчик для артистів, для відпочинку на території Центру дитячо-юнацької творчості. Так. Ну і зараз дійсно та проблема, яка стояла за огорожею, вона вирішується. І теж до 19 грудня огорожа нова буде встановлена, і стара огорожа вже не буде нести загрозу для здоров'я, перебування та життя дітей, які там навчаються. Чудесно. Давайте поспілкуємося ще з нашими глядачами, тому що вони активно телефонують і хочуть, я так розумію, поставити свої питання. Доброго дня, представтесь, будь ласка. Доброго дня, вас чує Людмила Франц. Як Людмила Францівна? Ваш район, я просто запитати. Скажіть, будь ласка, занесли депутатів в Кашторіс лічильники для поливання нашої прибудинкової території. Можу розказати свою проблему. Значить, 5 років назад пішли до нашого начальника ЖЕКа. Він сказав, що ми купили шланг американку. Ми купили шланг американку, а в прошлому році мене садили клумбу, знали, що буде ну, у кого потім, у кого саме луча клумба. Нічого, нічого, без попередження. Я у нас закрив доступ до поливу, всі наші квітки, ми за свої кошти, у мене пенсія 2000 гривень. Все, це не було чим поливати. І все пропало. І дерева березки пропали. Як нам допомогти, нема кому. А як гадость якусь зробить, дуже багато. Так нам тепер сказали, ми ходили аж на Тандерпову площі 2, нам сказали, що ми купили за свої кошти лічильник. Так я хочу запитати, чи ви внесли в кашторис, щоб у всіх будинках міста Києва, для того, щоб поливати прибудинкову територію, внесли в кашторис, щоб лічильники поставили? Пані Людмило, нагадайте адресу, будь ласка, вашу. Проспект Правди, 70Б, моя квартира 22. Проспект Правди. Але це, я так розумію, Подільський район, так? Подільський, так, Виноградар. Угу. Це зрозуміло, дякую вам. Дякую дуже. От чим в даній ситуації можна зарадити пані Людмилі? Людмила Францівна, дуже важливе питання, тому що ми всі сплачуємо за утримання прибудинкової території, за прибирання. А утримання прибудинкової території – це все ж таки не тільки асфальт, це ще і газони. І сьогодні я дуже підтримую вашу ініціативу в тому, що ви зібрали кошти, що ви висадили газон біля свого будинку. І дійсно для того, щоб цей газон був в нормальному стані, його потрібно поливати. Це зрозуміло. Тому я зроблю обов'язково депутатське звернення, щоб з'ясувати проблему поливу
газонів на прибудинкових територіях. І якщо ви залишите свій телефон в студії, я обов'язково проінформую студію, проінформую у себе на сторінці в Фейсбуці цю ситуацію і дам вам зрозумілу відповідь. Якщо ці кошти не передбачені якимось чином, то ми обов'язково знайдемо вихід, варіант, як поливати прибудинкову територію, тому що я, як киянка, я знаю, що дійсно ми немалі гроші сплачуємо за утримання прибудинкової території. Звичайно. Прибудинкова територія, вона потрібна, щоб вона була чиста, і вона ще потрібно. Це дуже гарно, коли уют, затишок, коли квіти. Олено Вікторівно, вибачте, це що чудово. Буду перебивати, тому що час дуже швидко біжить. Давайте повернемося з Подільського району на ваш рідний Райдужний масив. Вже багато років там триває реконструкція фізично-оздоровчого комплексу на Райдужному масиві. Ось, скажіть, будь ласка, яка на даний момент, от ми знаємо, що вартість цього проєкту вже зросла на третину. Яка на даний момент вартість цього проєкту і на якій стадії зараз роботи по реконструкції, по відновленню, по будівництву фактично, тому що він був майже зруйнований, Райдужний фізично-оздоровчий комплекс? Ну, по-перше, я не знаю, звідки у вас інформація, що вартість будівництва зросла. В мене такої інформації... У 2018 році була конкретна новина, проте це в 2018 році, що вартість цього проєкту зросла на третину. Я не володію цією інформацією. Я знаю, що ціна будівництва цього проєкту, вона визначена експертизою, і вона не змінювалась. Це по-перше. По-друге, це дуже велика проблема Райдужного масиву. Та аварійна будівля на Райдужній 33А, яка існувала. Зараз її нема. Я хочу доповісти і хочу сказати мешканцям Райдужного масиву, що вже перший етап ми з вами зробили. І сьогодні оці люди, які там перебували, пиячили, кричали. То нема проблеми чи нема будівлі? Зараз йде процес реконструкції фізкультурно-оздоровчого комплексу. На якому він етапі, скажіть? Значить, зараз ситуація наступна. В минулому році були передбачені гроші на будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу за адресою Райдужна, 33. Який кошторис цієї реконструкції? Який кошторис, я вам точно не скажу. Вам скажуть про це відповідні служби. Є департамент фізкультури, молоді та спорту, є комунальне підприємство «Спортивний комплекс», які є замовниками. Я, як депутат, займалася тим, щоб під дитячу юношеську спортивну школу «Ринг» відвести земельну ділянку в постійне користування, тому що там було дуже постійно хотіли цю земельну ділянку хтось прибрати, забрати і побудувати там якийсь інший вид діяльності. Чи житло, чи торгівельний заклад. Чи щось інше. Коли розпочалася реконструкція Райдужного фізично-оздоровчого комплексу? Реконструкція почалася в цьому році. А мало початися в серпні минулого року, 18-го року? Реконструкція не могла початися в серпні 18-го року, тому що дозвіл на будівництво був отриманий тільки в 2019-му році. А коли саме? Коли саме, я вам теж не скажу. Я знаю, що це було навесні. Дату я вам точно не скажу. І сьогодні, після проведення відкритих торгів через програму «Прозоро» було визначено будівельну організацію, підрядну організацію. Хто це саме? Це підприємство, яке називається «Аюдера». Ага. Але на сьогоднішній день з цим підприємством розірвано договір підряду. З якої причини? З причини того, що в результаті відкритих торгів, на жаль, сьогодні може виграти фірма, яка, на жаль, потім не може побудувати
зараз... Секунду, розгубився, не зрозумів я. Була вже визначений підрядник. За яким принципом визначали підрядника? В результаті відкритих торгів відкритого на конкурсу. Площадки Прозоро. Так. Так. Зробили цей конкурс, виграла фірма «Аюдар». А чому з нею зараз треба перервати договір? Ну, тому що фірма непрофесійно, нечесно. Тобто вкрали гроші? Ні, гроші вони, слава Богу, не вкрали, тому що є контролюючі органи, які не дали вкрасти гроші. Але вони затягували процес будівництва, і сьогодні з ними договір підряду розірваний. Ага, тобто зараз шукають іншого підрядника. Зараз буде оголошений новий конкурс, і буде визначений новий підрядник. А яка сума виділена взагалі на реконструкцію цього фізично-оздоровчого комплексу? Щоб розуміти. Сума, зараз я вам скажу, там близько 78-9 мільйонів гривень. 78. 78-79. Так, 78 з чимось. Але сьогодні вирішена дуже важлива проблема, з якою зверталися до мене батьки дітей, які там проживають, мешканці, пенсіонери. І їх дуже непокоїла та будівля аварійна, яка там знаходилась. Бо діти лазили. Ось не тільки. Діти там лазили, там хто попало. Там і бомжі лазили, і наркомани лазили. Я цікавився дуже цією проблемою. Це одна з найкричущіших, таких найболючіших, найчервоніших точок райдужного масиву, яка турбує всіх без винятку людей, які там проживають. Просто ось в червні цього року була ініціативна група київських архітекторів, які пропонували безкоштовно створити проект фасаду райдужного фізично-оздоровчого комплексу. От скажіть, будь ласка, чим закінчилася ця історія, це спілкування з ними? Так, це було, здається, прозвучало 4 червня під час зустрічі ініціативної групи біля місця реконструкції ФОКа. Я думаю, вам про це має бути відомо. Чи скористалася влада пропозицією цих ініціативних архітекторів? І який саме з їх пропозицій, який саме проект пропозицій було обрано для реконструкції? Я вам хочу сказати, що я цих архітекторів не бачила, я з ними не спілкувалась, і ніхто не надавав безкоштовних пропозицій. А хто що там написав і хто з ними спілкувався, це потрібно в них спитати. Є проєктна документація, яка розроблена, яка затверджена, яка передана комунальному підприємству, замовнику, спортивний комплекс. І сьогодні нам нічого не заважає продовжувати будівництво після проведення тендеру, після відкритих торгів, після визначення підрядної організації. Ну, просто ця інформація є в відкритих доступах і на офіційних владних ресурсах. От ну, я би хотіла побачити цю безкоштовну проєктну документацію, яку надали незалежні архітектори. Буквально одну секунду. Це не довго і не складно, тому що у нас підказують мені, що тим часом є дзвінок від наших шановних і коханих глядачів. Доброго дня. Як вас звуть, скажіть, будь ласка. Мене звуть Таїса Миколаївна. Так, Таїса Миколаївна, ми вас дуже уважно слухаємо. Я хочу поблагодарити Олену Вікторовну за те, що вона дуже багато зробила на нашому масиві. І нашій дом, вона взагалі хорошо. І тилові сторони втеплила. Ну, ми хочемо ще попросити її. Ми вже 3 роки сидимо, асфальт у нас у дворі розритий, піском затаскало, пиль йде. Ну, літо це взагалі ужасно. А як вітер, то взагалі все піднімає, у дворі не знаходиться. Щоб і газони розриті, і асфальт розритий, піском засипано, і на цьому кінець. Будь ласка, поможіть нам. А які це будинки? Ми обращаємося, ви завжди нам допомагаєте. Так допоможіть, будь ласка, ще раз нам. Добре, а які це будинки? Підскажіть, будь ласка. Райдужна 9. Райдужна 9, так, є. Отак тут
долером, і тут взагалі розрита все. Райдужна 9. Дуже дякуємо, дуже важливе звернення. Шановні режисери, якщо можна, зараз мій планшет підключено. Виведіть картинку з мого планшету на загальний екран або на плазму, яка знаходиться за спиною Олени Вікторівни. Ось я відкрив вже цю статтю, яка стосується саме архітекторів, які 4 червня пропонували створити альтернативний проєкт фізично-оздоровчого комплексу на Райдужній. Ось є зараз, я покажу ці фотографії, ось конкретно, дивіться, ось вона є ця. Бачите? Це проєкт, який запропонувала альтегрупа архітекторів. Вони зверталися, зараз я вам зачитаю, ось бачите? Вибачте, що російською мовою, просто цією мовою написана стаття. Скандальний ФОК на Райдужному. Архітектори готові створити альтернативний проєкт. Київські архітектори готові безкоштовно створити проєкт коригування фасадів фізкультурно-оздоровчого спорткомплексу на жилмасиві Райдужний. Таку пропозицію було озвучено 4 червня під час зустрічі ініціативної групи біля міста реконструкції фізично-оздоровчого комплексу. Ось ми бачили. Ось ми бачили світлину, в якій знаходилися 4 червня фізично-оздоровчий комплекс на Райдужному. Ось у вас є світлина, в якому стані зараз знаходиться фізкультурно-оздоровчий комплекс? Зараз немає в мене. Ось я От зараз я вам хочу сказати, що оцієї аварійної будівлі на цьому місці вже немає. Демонтаж вже проведено. Угу. Але на якому проєкті зупин, який бо як буде виглядати? Тому що ось був такий трошки кумедний. І ось ініціативна група архітекторів пропонує такий. Я вам хочу сказати, що скільки архітекторів, так, стільки думок. Сьогодні проєкт затверджено, проєкт розроблено, і проєкт знаходиться у департаменті фізкультури, молоді та спорту та в комунальному підприємстві «Спортивний комплекс», який є замовником. Я розумію, Олена Вікторівна, дуже дивно, що ви просто про це не знаєте, то як депутат саме від цього округу, мені здавалося, що ви маєте бути, як ніхто інший, як кажуть, в курсі ситуації. Але, добре, менше з тим, давайте поспілкуємося з нашими глядачами, які активно намагаються потрапити в ефір, можливо, поділитися своїм болем. Доброго дня, представтесь, будь ласка. Доброго дня, саме Віктор Миколаївич, Київ-Святошинський район. У мене ось таке питання, Фоки це саме дуже добре, що вони саме будуються, але в мене питання трошки інше. Скажіть, будь ласка, а маломобільні групи, я інвалід другої групи, і в нашому будинку це саме проживають інваліди. Ось для таких, як ми, для пенсіонерів, для інвалідів, якісь пільги в цих комплексах будуть чи ні? Я маю на увазі, якісь всі там дні оздоровлюються безкоштовно або за символічну плату. Бо у нас на Вишагівці є саме те саме в комплекс, вибачте, саме абонемент на місяць – це моя річна пенсія. Дякую за відповідь. Дякуємо дуже Дякую, вам за ваш Віктор дзвінок, Миколаївич. Це дуже Дякую, це дуже важливо. І чому фізкультурно-оздоровчий комплекс – це дійсно сьогодні на слуху у не тільки Райдужного масиву у мешканців, а у всього Києва. Тому що нам вдалося залишити цей комплекс, цю земельну ділянку в постійному користуванні комунального підприємства нашої дитячо-юнацької школи «Ринг». Тому це рішення передбачає те, що і діти, і дорослі зможуть там займатися фізкультурою та спортом абсолютно безкоштовно. Це комунальний заклад, де діти зможуть займатися гімнастикою, дівчата, танці, дзюдо, бокс, фехтування. Згідно проєктної документації, не тією альтернативною, яку хтось біля забору намалював, а той документації, яка сьогодні узгоджена, і та, яка сьогодні є законна, реальна, і пройшла всі експертизи, там, в нашому фізкультурно-оздоровчому комплексі на Райдужній 33А, передбачені різні види спорту і для хлопців, і для дівчат. І це зрозуміло, що там передбачені, я впевнена, дивіться, у нас мало часу. Що всі
мешканці міста Києва у вільний від час, коли там будуть по графіку займатися діти, зможуть безкоштовно займатися там спортом. Більш того, по проєкту реконструкції, який був затверджений, біля цієї будівлі передбачена площадка спортивна і тенісна, і футбольна, і баскетбольна, і ще дуже гарна площадка, як зараз є програма мера, да, безкоштовний спорт у кожен двір, там будуть на свіжому повітрі розташовані дуже гарні тренажери. І їх буде дуже багато для людей різного віку, для різних мишць тіла. Тому це дуже важливо. Вибачте, можна зараз я скажу? Хочу сказати, почекайте. Мешканці вашого округу зверталися зі зверненнями так само не тільки до вас, а й до вашого колеги з сусіднього округу. Під час зустрічі з ним давайте подивимося відео, де послухаємо конкретні запитання від людей. Увага на екран. У нас всю землю відбирають, то поламали дитячу площадку. Дитяча площадка, бо волейбольна, футбольна. Сітки були, що зняли, здали їх на металолом. Хочуть поставити стоянку. Другий вопрос. Дворники. У нас немає дворника. Скільки ми тут у 412-му номері домоуправлінні, нас одного ні разу дворника немає. Гарячої води ні. Я живу на п'ятому етажі. 10 років у мене гарячої води немає. Під'їзди в нас не убираються. Возле дому так от, ми ж возле якраз ринка. Візьміть мікрофон в руки. Машини всі стоять у нас во дворах. Да до каких пор ми будемо жити в такому страчі, ми ж оплатимо гроші. Дуже складно з нашим авторинком відбувається события. Вони нас намагаються відібрати нашу прибудинкову зелену зону нашого дому 15Б, бульвар 1-го 15А, для того, щоб там обустроїти автостоянку для авторинка. Ми з цим боремося. Це один вопрос. Второй вопрос. Незаконний ремонт машин в кінці дому. Ну що ж, це були звернення жителів під час зустрічі з депутатом Київської ради з сусіднього з вами округу Сергієм Артеменком. І це жителі, як ви вже почули, бульвару Перова, будинків 15 А, Б і В. Ось ви почули конкретні їхні звернення, конкретні їхні проблеми. Да, дійсно, три будинки. Перова 15, Перова 15А, Перова 15Б – це будинки, торці, які межують з вулицею Стальського. Так. Вулиця Стальського з іншого боку межує з авторинком. Так історично склалося. Угу. Тут будинки, тут авторинок. І коли виникла загроза того, що прибудинкова територія буде віддана Київтранспортсервісу, в додаток номер 5, для розташування там паркувального майданчику, тому що дійсно дуже багато людей приїжджає на ринок, і припаркуватися там проблематично. За моєї ініціативи було напрацьовано та затверджено, проголосовано депутатами Київської міської ради на цій території, на зеленій зоні, торців, будинків 15, 15А, 15Б, створення скверу. Тому я хочу запевнити мешканців Райдужного масиву, ну, особливо мешканців будинків 15, 15А, 15Б, що їх прибудинковій території нічого не загрожує. Тому що там, згідно рішення Київської міської ради, вже проголосована зелена зона, яка не може змінюватися. А в проєкт бюджету закладені кошти на будівництво цього скверу? В проєкт бюджету гроші не закладені, тому що ми з мешканцями ще вирішуємо, як вони хочуть бачити цей сквер. Угу. Одні хочуть, щоб там були лавочки. Тобто інші... буде цей сквер не менше, ніж через рік? Я думаю, що да. Коли тобто не раніше 21-го року почнеться так, будівництво, так. Тому що на 20-й рік ці кошти не закладені. Може, воно і не, на 20-му році не може розпочатися будівництво. Може, воно і не почнеться зовсім. Тому що люди скверу там особа не хочуть. Але це такий запобіжний захід для того, щоб там не було парковки. Люди там самі, вони там полівають цю травку, висаджують квіточки. От, їм...
сквер, вони це ми вирішили на спільній зустрічі, оптимальна така оптимальний вихід на громадських слуханнях, що ми відведемо цю земельну ділянку комунальному об'єднанню «Київзеленбуд», і загроза створення там паркувального майданчику відпаде. Зрозуміло. Підказують мені, що є вже дзвінок від наших глядачів. Ще один доброго дня. Представтесь, будь ласка. Алло, ви вже в ефірі, говоріть. Ми вас слухаємо дуже уважно. Говоріть, будь ласка, не соромтеся. Є у нас дзвінок? Є глядач в ефірі? Зірвався дзвінок. Добре, давайте перейдемо до ще однієї теми. Дивіться, киянам частково знизять тарифи на тепло. Це рішення НКРЕКП, але не просто, не всім киянам, а винятково жителям, споживачам компанії «Євро-реконструкція». На 6% буде зниження. Повідомляється, що тариф на тепло для клієнтів цієї фірми знизиться з 1096 гривень за гігокалорію до 1028 гривень за гігокалорію. І відзначається, що компанія обслуговує 300 тисяч киян, забезпечуючи жителів Києва на лівому березі опаленням і гарячою водою в Дніпровському районі. Виникає одразу питання, чому саме клієнт там цієї компанії, це перше, хто власник цієї компанії, якби якось незрозуміло, чому тільки цій компанії. І друге, одночасно з тим зросте тариф на центральне водопостачання на 10%. І сенс цієї знижки. 6% на тепло, але піднімаємо 10% на водопостачання. Дисонанс, як кажуть в мистецтві. Для мене теж не зрозуміло, що це за компанія і хто вирішував ці знижки і ці надбавки. НКРЕКП у нас є. НКРЕ, так. Да. На жаль, Київська міська рада на впливу на цю організацію не має. Угу. Тому тарифи ми не визначаємо. Але я впевнена, що призначати такі тарифи можна тільки підвищуючи соціальні стандарти, пенсії, мінімальні заробітні плати. А оці насмішки, ви мене навіть не питайте, я це не буду коментувати, тому що я вважаю, що це абсолютно просто... з вами погоджуюся, цим питанням повинен займатися уряд. Але компанія «Євро-реконструкція». Що це за компанія? Хто є бенефіціаром? І чому тільки для споживачів, клієнтів винятково цієї компанії знижується тариф? Тому що я так, тут ви вже повинні знати, хто є постачальником тепла на вашому окрузі. Я би хотіла, щоб ви мені вислали код ЗКПО цієї компанії. І ми разом з вами визначимо, хто є бенефіціаром цієї компанії. «Євро-реконструкція». А взагалі, я впевнена в тому, що на надання послуг по життєдіяльності і життєзабезпечення міста Києва потрібно, щоб всі ці процеси контролювала та регулювала держава. І щоб на всі ці питання була державна монополія. І ми тоді не будемо з вами з'ясовувати бенефіціарів «Євро-реконструкції» чи просто реконструкції. Ці фірми визначаються не депутатами Київської міської ради. І сьогодні я вважаю, що непомірно високі тарифи для наших людей. Райдужний масив – це не Печерськ, де можна сплачувати. Тут ми на 6% дамо знижку, а тут ми на 10% повисимо тарифи. Це ненормально. І я вважаю, що сьогодні потрібно піднімати це питання і повертати в державну власність, під державний контроль, під муніципальний контроль в місті Києві всі ці процеси. Олена Вікторівна, багато питань ми ще з вами не обговорили, але є привід для наступних зустрічей тут, в депутатській приймальні, на каналі «Київ». Я нагадаю, що Олена Вікторівна Авраменко, секретар постійної комісії Київської міської ради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики, депутат, якого було обрано за округом номер 44, була сьогодні у нас в гостях. Далі в ефірі каналу «Київ новини», після чого СТН «Панорама». Будьте з нами.